Вже минув навчання рік складнющий. І ми стали дорослими усі. Наш народ незламний, невмирущий. Його сила переможе у війні. Україна та колискова волі. Промінчик світла на світі і землі. Просимо для неї ми ясної долі. Бо вона зростає в боротьбі. Докладем зусилля, ми знання вже маємо. Перемогу, що вже йде. Лиш одне ми Господа благаємо. Вогнепальну зброю ворога складе. І усміхнуться соняхи у небі. Країна зацвіте. І не завжди дитину пам'ятай. Батьківщина – то найкращий крик.